Ми живемо у часи інтернету і більшість свого часу проводимо там. Це не добре і не погано, бо інтернет – це просто спосіб, а те, як ми його використовуємо, вже викликає питання. Хтось може використовувати інтернет як майданчик для святкування Євангелії, а хтось може днями дивитися беззмістовні відео або писати гнівні коментарі всім, хто їм не подобається. Його можна використовувати по-різному. Сьогодні я буду говорити з Галиною Кравченковою, соціологом, саме про те, як правильно використовувати інтернет із мудрістю. Я почну з того, що інформація у всі часи була дуже цінним товаром, тому що вона є тим засобом, яким можна керувати і маніпулювати людьми, але от останнім часом інформації наче як занадто багато, ніж ми можемо прийняти, занадто багато, ніж ми можемо прочитати за будь-який час. І останнім часом, читаючи новини і перебуваючи саме в соцмережах, я впевнююсь в тому, що інтернет-грамотність або інтернет-етикет, або вміння перебувати в соцмережах саме правильно, треба вчитися. Тому що ми можемо витрачати величезну кількість часу просто на те, щоб листати стрічку в Інстаграмі або будь-де, і просто тратити час на вітер. Як навчитися себе дисциплінувати у соцмережах і просто правильно витрачати час? Ті питання, про які ви ставите зараз, в принципі, вони дійсно стали актуальні на сьогодні. Питання, як не викидати велику кількість часу на вітер, на соцмережі, воно, як на мене, не таке актуальне, тому що для християнина є перше запитання, а я вже весь свій час витратив на те, щоб дослідити Святе Письмо. Я зранку вже заплановано все перечитала, що в мене було там за щоденником читання Біблії. Я це дослідила уважно. Я послугувала своїм батькам, з якими живу зараз, або своїм племінникам, яких маю там, або своїм сусідам невіруючим. Я вже всім розказала все, що маю на світі. І в мене просто дуже багато часу для того, щоб його втрачати на соціальні мережі. Тобто, питання не постає для людини, яка живе Христом, який горить Христос, і ти знаєте, тут же молоді люди зараз нас слухають, усі знають, що таке закохання, так? І це, звісно, не та паралель, яка покаже нам відносини між людиною та Христом, але не дарма церква – це наречена Христа. І наречена, вона закохана свого царя, і вона все хоче для нього зробити. То молоді вони як витрачають час? Один на одного. Так і віруюча людина, вона просто не буде мати правила, ой, як же мені не витрачати час на інших хлопців, бо я ж так люблю цього. Ні, там думки навпаки, нікого не хоче бачити, крім цього. Тому питання досить дивне для християн, як на мене, і я наче вчора буквально, у мене є донька, їй 7 років, вона ходить до недільної школи, але я зрозуміла, що вони ще не проходили життя Ісуса Христа. І я ще, здається, питання не проходила. І там в Біблії є дуже класна притча, яку я дуже часто наводжу оточуючим, вона дуже-дуже коротенька, про те, до чого подібне Царство Небесне, про перлину. Так там 2 віршики всього в Біблії написано про цю притчу, що є людина, яка знаходить перлину і заради неї продає геть усе. І мені здається, що коли ти маєш таку дорогоцінну перлину, то не хочеться витрачати час і свої ресурси на щось інше. Все, що ви говорите, правда, але ми розуміємо, що це ідеальний варіант, типу, як це ідеальний світ, це так, як має бути, але не завжди так є. Угу. А тоді друге питання, а чому в мене не так є? От питання, психологи завжди кажуть, давайте поговоримо про це. Я теж сучасна людина, я теж маю аккаунти в Фейсбуці, там в LinkedIn, і наче через роботу маю переглядати їх, і мій чоловік теж мені часто сварить те, що я забагато часу витрачаю за комп'ютером, і в мене є відповідь, та я ж працюю, це ж по роботі. Але насправді кожного ранку, коли я прокидаюся, і коли я сідаю читати Біблію, якщо ви питаєте про якісь конкретні кроки, один проповідник мене навчив однієї класної речі, яку я намагаюся дотриматися зараз, і це стосується навіть медіагігієни. Я не знаю, як це російською правильно сказати, благочестиво.
плануйте жити отак благо во славу Божу. Майте план, тому що гріх – це така річ, яка стихійно буде нас спокушати на кожному кроці. І у нас на кожен цей крок має бути свій план. І головний план для віруючої людини, як казав апостол Павло, нам краще до Царства Небесного війти там без руки чи без якихось інших членів нашого тіла, але війти з цілою душою до Царства Небесного. Тож і тут треба мати план собі, ну, відтерміновувати час користування там соціальними мережами і ставити собі умови, коли ти можеш там почитати новини від своїх родичів в соціальних мережах. Але це звичайні питання дисципліни. І вони, мені здається, другорядні після питання відносин з Христом. Так, це правда, дійсно. Тоді друге запитання. Ми вже з'ясували те, що ми дійсно проводимо багато часу в інтернеті, і не весь цей час ми проводимо з користю, але останнім часом я почала помічати таку дивну інформацію просто в інтернеті, яка настільки дивно виглядає для сучасних людей, але інші просто її собі перепощують в Фейсбук, там, десь в якихось чатах, і ти читаєш, і ти не розумієш, що це взагалі таке? Чому існують такі байки якісь, які люди вірять там про всесвітню змову, про згубну діяльність інтернет-вишок? Я не знаю чому. Як фільтрувати інформацію правильно? Як от не піддаватись на якусь інформацію, яка просто не несе в собі жодної зерна правди? Ну, власне, це питання таке, як продовження моєї попередньої відповіді. Чи можуть віруючі люди помилятися? Я думаю, що так. Немає такого гріха, яким би віруюча людина не могла спокуситися. Нещодавно ми згадували часи там страждань Христа, так і Пасхи. Mm-hmm. І я думаю, що багато в церквях згадували історію про апостола Петра, який сказав, що якщо ну всі покинуть тебе, Христос, я ніколи не покину. Я так зроблю це все класно, не так, як інший. Він був улюблений учень і став стовпом церкви. Але все ж таки і він спокусився на свою таку самовпевненість. Ну, такі внутрішні гріхи, які не завжди зовні видно. І вони стають видні, коли вже такі серйозні спокуси, страсті набувають до нас. Тож, мені здається, питання медіагігієни і тим, що люди сьогодні діляться в соціальних мережах або десь у Вайбері, це теж питання нашого такого духовного стану. Як віруюча людина оцінює інформацію? Ну, у нас от в університеті ми навчаємо, і, власне, на цю тему дуже багато сьогодні курсів спеціальних. Треба дивитися джерела, треба дивитися, кому це вигідно, і таким чином ви якби з'ясуєте фундаментальну причину, хто поширив такий фейк, або це не фейк, ну і це допоможе вам з'ясувати природу на там тієї статті або цієї публікації. Мені здається, у християн теж апостол Павло вже давно заклав такі основи медіагігієни. Я навіть, як коли була мала, ми ходили до недільної школи, у нас була така пісенька російською мовою на фісолонікійцям, ну, перепрошую, на філіппійцям 4:8. Я не пам'ятаю, я не знаю, як її українською зараз заспівати, я не буду співати, але це дуже поширений вірш. Наостанку, браття, що тільки правдиве, що тільки чесне, тільки праведне, тільки чисте, тільки любе, тільки гідне хвали, коли яка чеснота, коли яка похвала, думайте про це. Павло нам дав приклад, як фільтрувати інформацію. Той меседж, що ви хочете зараз поширити, воно про правду, воно чесне, воно закликає до любові, воно настільки щире, чисте, гідне хвали, що цим треба ділитися. І це стосується не лише інформації, яку ми отримуємо в соцмережах стосовно там COVID-19 або 5G, або чіпування. Це стосується навіть тих проповідей, бо сьогодні інформаційний прес-простір навіть для віруючих наповнений огромною великою кількістю проповідників сумнівної якості. Тобто ти почув, воно тобі сподобалось, наче людина там непогані речі казала. А потім ти дізнаєшся, що ти якісь ну єретики або люди, які ну там не так, як твоя церква тлумачить там певні ґрунтовні речі Святого Письма, і це ну там наче вершки такі нормальні, а корішки дуже оманливі. Тому мені здається, ми зараз не будемо розбиратися, чи правда, що всіх будуть там чіпувати, чи не будуть чіпувати. Мені здається, що головніше для віруючої людини
кожен факт, який ми маємо в медіа, особливо ті, що стають, стосуються постапокаліптичних якихось подій, перевіряти своїм письмом. Ну, давайте розберемо ситуацію. У нас усіх, до речі, ну, мої родичі вірять, що нас будуть чіпувати. І я люблю дуже цих людей, і ну, це мої рідні, мої улюблені. Вони чекають цього моменту з жахом. А я думаю, а давайте подумалися, що в Святому письмі про це написано. Чи написано, що це буде така таємна справа, і ми не будемо знати, нас чіпували, ми не знаємо. Або це буде усвідомлений крок. Що про це Святе письмо каже? Ну, давайте, дівчата, самі подивимося і самі там собі відповісти на це питання. А чи говорять, в якій формі будете знак той 666 наносити? Це буде чіп, чи це буде вакцина? А тоді в Святому письмі про це ще не говорили. Але давайте ну, мати якісь свідомість та, і читати більше Святе письмо, інтерпретуючи те, що нас оточує, ніж навпаки, намагатися Святе письмо інтерпретувати подіями нашого навколишнього світу. Бо Слово Боже вічне, а те, що ми маємо, воно буде виходити. І мені здається, що ті, як ви кажете, фейки, ті ну, меседжі, які ми отримуємо сьогодні, це ще один нам привід глибше вивчати Святе Письмо. Іноді спробуйте цю думку своїй дитині пояснити. От те, що ти хочеш зараз довести. І ти стільки для себе відкриєш нового. Добре, а тепер спробуй це пояснити пастору свого церкви. Він буде дуже ретельно до тебе ставитися. І про те, а які паралельні посилання, хто це коментував. То більше треба вивчати письмо, ніж читати соціальні мережі і шукати там якісь підґрунтя. Зараз інтернет гігієні, інтернет етикету навчають дітей у школі. Але я розумію, що дорослі люди, які не народилися в епоху інтернету, не до кінця розуміють, як потрібно правильно себе вести в інтернеті. От які особисто ваші правила, як не отруїтися інформацією, яка не несе абсолютно ніякої користі, а несе лише просто якусь неправду або негатив, або просто пуста. Якщо поставити питання, чому люди більше обирають таку легкоспоживну інформацію, то просто можна провести паралелі зі звичайною їжею. Зараз дуже популярний здоровий ЗОЖ, так, здоровий образ життя. Так от, ну, набагато корисніше, споживніше для мене зараз відрізати шмат капусти з огірком. Посмажити це олією, але це час візьме. Набагато легше по дорозі десь прихопити булочку з кавою і три рази на день їсти. Наче сили воно дає. Я вам скажу, що кава вона дуже не споживна, але бадьорить, ну як на мене, так? І піднімає настрій. І ти почуваєш себе краще, але це не та їжа, яка буде споживна для твого тіла і для твого розуму. Так само і інформація, яку ми споживаємо, є інформація легка. Є новини, там, Білл Гейтс тепер точно приїде до України, буде нас тут всіх вакцинувати. Ну, я прошу, щоб ця тема зачепилася. Така інформація нас піднімає емоційно. Вона дійсно нас ну, робить, можливо, більш такому на підйомі. Це такі, в нас там утворюються десь ендорфіни або інші якісь гормони, які нам надають більше якихось емоцій. Але споживати свій розум емоціями – це дуже оманлива річ. І зараз так Святе Письмо не прийде на розум якийсь корисний вірш, але коли читаєш притчі Соломона, оце, як ми вивчали у нас в церкві, був такий курс для батьків спеціальний, і я просто уявила собі ситуацію, коли батько сидить, сина навчає, я тебе мудрості навчу, тобто зваженості. І це набагато, не так весело. Ну, набагато легше піти там, потанцювати десь або там побалакати з кимось, ніж серйозну інформацію усвідомити. Тому як себе захистити? Я коли була мала, я дуже була балакучою дитиною. Мій старший брат, мій дуже любий мій брат, і в Христі, і мій старший брат мені завжди казав, думай. Думає перш ніж що скажеш. Так і треба ставитися до інформації, яку ми отримуємо. Добре, вам воно потрапило на очі, давайте думати. Подумали, подивилися, перевірили через Святе Письмо. Ну, більш ніяк. От про ту інформацію, про яку ми з вами говорили, про якісь апокаліптичні новини, якісь
навколо біблійні теми, все це доступне зараз в інтернеті. На вашу думку, чи конкурентно спроможна церква в викладі якоїсь інформації, щоб люди могли не те читати, що не потрібно і не неправильне, хоча навколо біблійне, а просто якась інша інформація, щоб вони могли щось інше читати? Дуже дивне поєднання слів «конкурентна спроможна церква», тому що я як викладач університету, ми про ці речі говоримо, але конкурентна спроможність – це питання маркетингу, питання ринку. У мене остаточне запитання, а взагалі, яка місія в церкві? Нести слово. І нести слово тут ринку немає. Я так і чітко, то як науковець можу відповісти, що ринку є монополія, лише один Господь, один Христос несе Слово Боже. І завдання в церкві лише одне – виконувати його велике доручення. Це не наш обов'язок конкурувати. Ми не маємо стати конкурентами якимось там Hallmark Entertainment, чи якийсь там DC, чи Marvel, щоб створити більш шокуючий контент або цікавий. Ніколи блага вість і така добра новина, вона не буде конкурувати з більш ярким якимось візуальним рядом, який створює сьогодні Голлівуд. Бо вона про інші речі, вона не про насолоду цього світу, вона про щастя спілкування, про щастя примирення з Богом. І це не є завдання церкви, як на мене. На мене є завдання говорити всюди, де ти можеш слово примирення. А конкуренцію ми просто ніколи не зможемо створити її. Мені здається, це ми це спостерігаємо, як конкурували християні в перші дні існування церкви. Вони що, у вас сьогодні там буде казнь, а у нас сьогодні проповідь Слова Божого, запрошуємо. Як ви це себе уявляєте? Ну досить, треба просто дізнатися, згадати перші часи наших братів, сестер, як вони жили. Вони не конкурували, вони просто виконували свій обов'язок. Завжди християні будуть гонені і взагалі, мені здається, що християні, які виглядають конкурентно спроможні для світського такого контенту, це вже мене заставляє задуматися, а чи справді там говорять про Христа, чи тут якийсь маркетинг. Бо, як про Христа сказано, в нього не було такого зовнішнього обличчя, яке приваблювало нас. Суть християнства не в зовнішній привабливості. Навіть сам концепт він не приваблений, бо він вимагає від людини каяття і примирення перед Богом. Тому мені здається, покликання церкви сьогодні не замовкати, і те, що роблять сьогодні християнське радіо, християнські ютуб-канали, власне, вони цю місію перенесли на інший простір. Угу. Так, але не треба конкурувати на тлі якихось там хайпових тем, які будуть приваблювати увагу. Ні, треба продовжувати систематично, як це роблять наші брати і сестри, говорити і не замовкати. І говорити перш за все Слово Боже. Я думаю, що ви дуже правильно сказали про те, що місія церкви дійсно нести Слово Боже, нести Євангеліє, але вже в яку форму подати, це вже кожен обирає собі. Просто головне, щоб кудись не йти з цього прямого шляху. Так, як ви думаєте? Форма. Є такий вчений Маклюін, він казав, the media is the message. І іноді навіть форма, в якій ми подаємо, впливає на те, як буде сприйматися меседж. Тому все ж таки це має бути чесно, справедливо, достохвально, істинно, викликати до любові. Тому що зараз хтось почує з молодих людей і скаже, добре, пішов, я там не знаю, я навіть не можу любити, але сьогодні дуже багато форм перформансів існує. Все ж таки християнська проповідь, та проповідь, яку наші брати-реформати використовували, яка лягла сьогодні в основі університетської лекції, то перші проповіді відбували 45 хвилин. І через те сьогодні в університетах і в школах заняття триває 45 хвилин. Перший формат – кафедра та в церкві, вона перетворилася на кафедру викладацьку. Та форма, яка була така оптимальна для принесення слов, вона може просто сьогодні принестись до Ютуба. Але не треба прикрашати Слово Боже, воно саме прекрасне тим, що воно говорить про Христа. І мені здається, нам треба залишатися в рамках Святого Письма,
Але Бог, звісно, нам розширив сьогодні можливості через медіа, через інтернет, і треба користуватися перевагами цих можливостей, нести Святе Письмо до невіруючих. Вість про примирення. Дякую вам. Дуже дякую за ваші відповіді. Все тоді, до побачення. До побачення. Дякую. Дякую всім, хто був з нами сьогодні. Я думаю, ви взяли для себе багато корисної інформації від Галини. Якщо вам сподобалось це відео, ви можете поставити лайк, також підписатись на наш канал. І до зустрічі наступного тижня!